Українські дітлахи занурились у світ високої моди. У столиці відбувся показ одягу тенденції прийдешнього сезону, і участь у ньому взяли винятково діти. Їхня мета – не просто засвітитися на подіумі, а допомогти іншим дітлахам здолати тяжку хворобу. Ольга Сас продовжить. Сьогодні він на подіумі вперше. Сергій, хоч модель і не професійна, але до справи підходить відповідально. Я тренувався, ходив по кімнаті, улыбався. І моїй мамі нравилось. Це презентація весняних колекцій. Свої роботи показали 27 дизайнерів. Модельєри впевнені, такі події для малечі важливі не менш, аніж для їхніх батьків. Стиль дуже важен. Кожен чоловік – це як почерк. Это как характер каждого из нас. Он индивидуален. Главное найти себя. Мы воспитываем с маленькой девочки взрослую женщину. Такі покази вже відбулися в 6 містах України. У дизайнерському одязі зі стильними зачісками та дорослим макіяжем подіумами пройшли 500 дітей. Майже половина з них – переселенці з окупованих територій. Вероніка, приміром, з батьками приїхала з Криму ще 3 роки тому. Мені дуже подобається стояти на сцені, дарити людям радість. І я сподіваюся, що це тепло, яке вони відчувають, коли закінчиться війна із-за цього. Коли вони йдуть по подіуму і розуміють, що вони знаменитості, а не люди зі складним періодом житті, це допомагає їм відчувати себе більш щасливими. Іменно такими щасливими, як і повинні бути всі люди, ну і в тому числі з младенчества. Такі заходи допоможуть дітям не лише відчути себе щасливими, а й ощасливити інших. За кошти, виручені за квитки на покази, організатори придбають 2 інфузійних насоси для лікування онкохворих дітей і передадуть їх до однієї з лікарень у Харкові. Ольга Са, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер».